Вітаю! В ефірі Суспільного новини. У студії для вас працює Ілля Контішев. Дитина, яку вчора в Олешках одразу після народження породілля загорнула в поліетиленовий пакет і заховала в шафу, померла. Про це кореспондентам Суспільного розповіла директорка Херсонської дитячої обласної клінічної лікарні Інна Холодняк. Вчора за викликом лікарів Олешківської центральної районної лікарні реанімобілем була доставлена вкрай важкому стані дитина із пологового стаціонару. І було відомо із анамнезу про те, що мати дитину народила вдома, надалі вона близько 3-4 годин знаходилася в поліетиленовому пакеті, а потім була працівниками поліції знайдена в шафі. Дитина була переохолоджена, у дитини була легенева кровотеча, у неї мала місце травми ротової порожнини і переохолодження. При обстеженні було виявлено внутрішня кровотеча, при УЗІ та рентгенологічному обстеженні розрив печінки, стан дитини погіршувався, дитина була прооперована, незважаючи на всі, на великий жаль, на всі турботи і на всю роботу лікарів, яка проводилася протягом цього тривалого часу, вчора ввечері, близько 8 години вечора, дитина померла. Наші кореспонденти зараз працюють в Олешках, тож повний сюжет дивіться у наступних випусках новин. У Херсоні відбулася чергова екологічна акція «Тетрапак». Її учасники збирали та сортували сміття, після чого його відправили для переробки до Києва. Подробиці далі у сюжеті. Екологічні акції у Херсоні, на яких збирають сміття для переробки, проводять з серпня минулого року. На п'яту акцію прийшло більше людей та зібрано більше сміття, говорить одна з організаторок Ольга Машкова. За нами почали повторювати інші міста, і Чернігів, і Маріуполь. І вони, ну, дійсно проста ідея, що раз на місяць, спочатку біля головної пошти, тому що головну пошту в місті знають всі. До збирання та сортування сміття у Херсоні організаторки акції хочуть долучити і кав'ярні. Будемо пропонувати кав'ярням забирати у них пакети з тетрапаку і збирати у них горнятку. У нас же є дві кав'ярні, які встановили в себе спеціальні урни для горняток. Не вперше приходить на акцію разом із мамою Яромир. Він назбирав тетрапаки з соку. Це я збирав стаканчики бумажні, щоб зробити щось із них ще. Тому що ми їх спочатку беремо, п'ємо, а потім викидаємо. А якщо ми будемо брати їх і з них можна щось робити. Наприклад, ось такі от альбоми, такі щоденники. Він навіть на день народження свій ось пригощав гостей, ходили до боулінгу, і всі тетрапаки, він каже, ми все додому забираємо, кришечки відсортуємо. Тому така свідома людина росте, дуже пишаюся цим. Дарина Вансач принесла багато кавових горняток. Моє сумління не дозволяє мені просто піти і викинути паперову горнятку, яких всередині плівка, і вона не буде розпадатися, а люди вважають, що це нормально, що це паперове горнятко, та воно переробиться, а не переробиться воно, 400 років буде валятися, може не буде, а паперове горнятко ваше буде згадувати, як ви 2 хвилини попили каву з нього. Марія Шупер вперше долучилася до акції. Зібрала за 4 місяці. Зібрала за 4 місяці тетрапаки, які складаються, миються. Все це свідомо складається на балконі, все окремо. Сьогодні побачила, що приймають ще інші, що приймають пакети. Це радує. Юлія Тищенко, керівниця екоцентру обласної бібліотеки імені Олеся Гончара, говорить, що постійно розповідає про акцію відвідувачам книгозбірні. Така акція – це спосіб показати владі, громади, ми потребуємо сортування, ми потребуємо цивілізованого способу сортування, ми хочемо сортувати, і щоб мало це не збиратися раз в місяць десь, отак от в коборці, а щоб це ми могли прийти і зібрати. Зібране та відсортоване сміття сьогодні відправлять до Києва на переробку. Наступна екологічна акція відбудеться останнього четверга лютого. Оксана Страмнова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.
У центральній міській бібліотеці імені Лесі Українки читачі долучилися до всеукраїнського вікімарафону. Херсонці наповнювали українську Вікіпедію новими статтями. Зі співавторами спілкувалася Ольга Ляшенко. Зрозуміло, да, цікаво, але так лячно трошки, але все зрозуміло. Марина вперше пише статтю для Вікіпедії. Говорить, підготувала швидко, а ось в розміщенні її є деякі труднощі. Жінки допомагає координатор марафону Антон Костенко. От ми бачимо, що окремі тут слова, вони виділені такими трьома там рисочками, трьома апострофами, називаємо це так. Це для того, щоб показати жирний шрифт, наприклад. Далі, от бачите, частина там термінів, вона в таких подвійних квадратних дужках. Це посилання так ставляться на інші статті в Вікіпедії, які вже є, ось такими, з такими назвами. Новокаховські кам'яні вишиванки. Таку тему Марина обрала для написання своєї статті. Це дуже цікаво, і це єдине місто, в якому є такі архітектурні творіння, і це дуже цікаво, і це дуже гарно. Я передивилася дуже багато інформації, мене це зацікавило. Я думаю, що людям теж буде це дуже цікаво. І це українська, Херсонська область, це наш край, тому про це треба знати. Ольга Нестеренко є дописувачкою онлайн-енциклопедії з 2014-го. Нині вона адміністраторка українського розділу. Минулого року її статтю про Чорнобаївку Херсонської області визнано Вікіпедією доброю. Цьогоріч Ольга пише про першу українську жінку, яка побувала в Антарктиді. І одночасно на вікімарафоні дівчина допомагає у написанні статті іншим учасникам. У Вікіпедії є свої правила. Настанови, правила написання статті. Всі новачки, всіх новачків ми цьому навчаємо, в першу чергу їм показуємо ці всі моменти. А там далі вже досвідчені користувачі це вже знають, і вже вони найбільше часу займають лише саме збір інформації. А вже потім написати статтю – це вже не важко. Написання статті у Вікіпедії, говорить координатор марафону Антон Костенко, це ніби створення маленької наукової роботи. Під керівництвом досвідчених редакторів та авторів Вікіпедії людина може доповнити чи написати цілком нову статтю з тієї теми, якою вона володіє. Звичайно, це не можуть і не повинні бути знання, які просто з голови, скажімо, беруться. Це повинні бути матеріали перевірені, які спираються на багато різних джерел. Тобто це, по суті, наукова робота. І люди, хто має досвід, той вже знає, як це робиться. Хто не має його, той якраз набуває в спілкуванні з досвідченими авторами, редагують і створюють нові статті, які, як я вже сказав, доповнюють українську Вікіпедію. Ось ця стаття, яка зайняла перше місце. Це Оксана говорить про свою минулорічну роботу. У конкурсі наукових статей у Вікіпедії її археологічні дослідження Кам'янської Січі визнали кращими. Моя мета була взагалі написати про наш край, і все вдалося, скажімо так. І на перше місце я навіть не сподівалася. Ольга Ляшенка, Ігор Печенка. Новини на Суспільному. Херсон. На цьому у мене все. О 17-й годині вітайте в цій студії мою колегу Оксану Стромнову. Я ж з вами прощаюсь і нагадую, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах «Суспільне Херсон». Фейсбук, Твіттер, Телеграм, Інстаграм, Ютуб. Читайте останні новини Херсона, області, України на сайті «Суспільне медіа». Слухайте нас на хвилях Українського радіо «Херсон» і, звісно, не забувайте про новини на телеканалі «UA Херсон». З вами був Ілля Контішев. На все добре!